Ванька наш волшебный друг. Звоните нам, и вы поймете, приставки лучше не найдете. Коли дивитесь нашу програму, то ви, напевно, дивитесь якийсь чудовий фільм. Наприклад, як «Парк юрського періоду». Цей фільм просто клас. Не менш чудова гра за мотивами цього фільму. Про яку ми вам зараз і розповімо. «Парк юрського періоду». Хто з нас не бачив або хоча б не чув про цей фантастичний кіношедевр? Популярність цього суперфільму просто шалена. І тому не дивно, що дуже швидко з'явилась комп'ютерна гра «Парк юрського періоду». Безсумнівно, що вона зацікавить і дорослих, і дітей. Перший етап гри відбувається ще за межами парку доісторичних ящерів. Бачите, прохід у парк зачинено. Ваше завдання – відчинити ворота. Треба зібрати або знищити усі яйця динозаврів. У лівому верхньому куточку екрану під індикатором життєвих сил відмічається кількість яєць, які ще треба відшукати. Як тільки знайдете останнє яйце, ви отримаєте секретну картку, яка дає можливість продовжувати етап. Тепер ви можете зайти до першого приміщення. У приміщенні вам теж треба розшукати усі яйця і, отримавши секретну картку, вкласти її до комп'ютера. Для цього треба лише підійти до нього. Взагалі, розшукування яєць – справа нескладна, але вам весь час дошкуляють усілякі доісторичні істоти. Для боротьби з ними у вас є рушниця. Стріляти з неї можна, натискуючи кнопку «А». Зброя дуже ефективна, але для неї треба постійно розшукувати патрони. Виконавши завдання у першому приміщенні, мандруйте далі до приміщення номер 2. Завдання залишається те ж саме – розшукати і знищити усі динозаврячі яйця. Зверніть увагу на квадратики зі знаком питання. В них сховані або життєві сили, або вибухівка. Усе залежить від вашої вдачі. Коли ви знайдете останню, третю секретну картку, підійдіть з нею до центрального комп'ютера, і він нарешті відчинить ворота до парку. Прохід вільний, і тепер ви маєте можливість, якщо, звичайно, не боїтесь хижих доісторичних істот, завітати до парку юрського періоду. Але перший етап ще не завершився. Зненацька ви опиняєтесь у чистому полі поруч з людиною, яка чекає на допомогу. Хоч ж підбіжіть до неї і візьміть її за руку. Ого, як затрусилася земля! Просто на вас вибігають здоровецькі ящери. Намагайтеся проскочити повз них, бо інакше ящери розчавлять вас разом з товаришем. Фух! Нарешті очманілі динозаври пробігли повз вас. Кінець першого етапу.
другому етапі, дія відбувається вже на території парку. Ви вже пам'ятаєте, що головне завдання – це знищення білоголубих яєць. Відбиваючись від агресивних ящерів, мандруйте з приміщення у приміщення і не забувайте підбирати секретні картки. Саме вони дають можливість переходити на наступні етапи. Скільки взагалі цих етапів, нам особисто невідомо. Можна лише уявити, які захоплюючі пригоди чекають на тих, хто вирішить вступити у боротьбу з бридкими доісторичними істотами. Динозаври – найбільші тварини, які існували на нашій планеті. Але вони чомусь дуже швидко геть вимерли. Можливо, тому що не займалися регулярно спортом. Наприклад, великим тенісом. Любі друзі, ми впевнені, що ні вам, ні нам не загрожує доля динозаврів. Адже ми з вами регулярно займаємось спортом. Чепа! У Кенгу стільки спортивних комп'ютерних ігр! Одну з яких ми вам зараз і пропонуємо. Кубок Девіса – один з найпрестижніших турнірів з великого тенісу. Пропонуємо комп'ютерна гра для приставки Mega Ken дає можливість прийняти участь в цих захоплюючих змаганнях. Гра має чудову графіку і майже реальне звукове оформлення. На початку гри вам пропонується розширене меню. Треба вибрати ваш статус гравця – починаючий гравець, любитель або професіонал. Потім виберіть схему гри – один на один з комп'ютером або удвох з товаришем. Після цього треба вибрати тип тенісного корту. Після усіх цих подробиць можна переходити до змагань. Натисніть кнопку «Старт» і ласкаво просимо на тенісний корт. Гравець, який стоїть спиною до вас – це ви. Керування вашим гравцем дещо складне. Задіяні усі 6 кнопок джойстика. Експериментуючи, ви швидко з'ясуєте, за допомогою якої кнопки наносяться відповідні удари. Удари є і навісні, і підкручені, і потужні. Комбінуючи ці удари, можна досить пристойно дати відсіч комп'ютерному супернику. Але для того, щоб перемогти його, треба певний час потренуватись. Приємно вражає звукове оформлення гри. Рахунок змагання постійно супроводжується голосом судді. Взагалі, гра захоплююча, і інколи здається, що ти насправді приймаєш участь у запеклій спортивній боротьбі за престижнішу нагороду у тенісному світі – Кубок Девіса. Лот 15. Lost 40. Match point. Fifteen 40. Match point. Thirty-forty. Match point. Game, set, match, first player.
Свої відповіді насилайте нам за адресою 253097, Київ 97, вулиця Луначарського, 24Б, програма «Кенга представляє». А зараз підсумки нашої вікторини. На цей раз до нас надійшло аж 8 листів з вірними відповідями. Але, друзі, ви знаєте, що приз у нас тільки один. І зараз ми його розіграємо. Я ретельно перетасую листи. А я витягну переможця. Переможцем стала Гуревич Марина з Києва. Вітаємо тебе, Маринко! Ти стаєш власницею